ти точно схуднеш, навіть якщо будеш їсти солодощі. Ти все правильно почула, це реальність. Власне, за що я люблю кето-дієту і інтервальне харчування? Що на кето-дієті дозволено їсти жирні десерти. Більш за те, кето-десерти навіть допоможуть схуднути, тому що якщо ти з'їси ввечері хороший, жирний, смачнючий кето-десерт, ти зможеш витримати у вікні голоду ще довше. Які ж солодощі можна з'їсти на кето-дієті? Самий простий десерт і мій самий улюблений – це сир маскарпоне, трошечки еритритолу і ягоди. Ти можеш собі дозволити кето-млинці, кекс, кето-брауні, кето-печиво, будь-що, де немає цукру. Є цукорозамінник і воно приготоване на борошні, яке дозволено на кето-дієті. Трошки рецептів є на моєму каналі, підписуйся і дивись. Якщо ти поспішаєш, ти можеш знайти в своїх супермаркетах якісь кето-солодощі, тому що зараз вже дуже багато виробників звертають увагу на таких, як ми. Отже, худнути і їсти солодощі можна. Якщо хочеш більш детально дізнатися про кето-дієту, підписуйся на мій канал і дивись інші відео.